Всім привіт! Це сільські будні, все нормально, бляха. Стоїмо далі. Трохи були в нас дощі, трохи вітер, воно брязкоч стоїть. Дядя Вася, дядя Вова. Та їдемо, зараз ми молотити, певно, бляха. Фу, бляха, змучилися вчора, післявчора змолотили саму 2 тонни зерна, пшениці. Ну, будемо чекати другого урожаю. Наші поїхали, певно. Коротше, погода класна, вже випогодилися, вже моєму хазяйстві вже буде скоро 40 років. Ми робимо, все класно, тримаємося, слава Україні, героям слава!